Уявляєте собі, що ми своїм протестом зробили? Це тільки відтермінували забудову нашого парку. Поки достатня частина населення залишили Україну. Активісти, мабуть, теж цього мікрорайону, кварталу, де живемо. От така споруда в парку Перемога. Добрий день. Здрасте. Столітній його. Да, бачу, що відбувається. Кругом таке відбувається, так що тут. Тільки що розробили, відтермінували. Ну то, що не до кінця, вимагаємо те, що потрібно. Я шокована. Мене теж тут не було. Частина України за Україну залишила. І в цей час за спинами. Ну те, що у вас звідсинально чи ні? Там буде сидіти. Ну ясно. Тримайтесь, що залишається. Женя, добрий день. Подивіться, архітектура від покійного Мельченка. Отак все відбувається. Експерт-магазин. Ага. Це називається ТОВ «Айда». Реалізують свої плани. Ну і далі піде цивілізація. Оце Європа. До кого питання? Виключно до себе. До шановних сусідів цих забудов. Користуються нагодою. Все, що можна, порозкрадали, тепер за рахунок землі йде збагачення нових верств населення. І частіше всього, що це старі верстви населення. Зоомаркет екологічно. Ой, ідемо далі. Залежатиме тільки від нас. Приречені чи призвані.